політичних сил, я буду порушувати це питання як одне із ключових для. Говорили і про іншу сильну шведську машину, літаки Gripen. Це гордість Швеції. І я впевнений, що Gripen-и можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування Gripen-ів за участі українців, наших пілотів, вже почались. Готуємо передачу нового 13-го пакету, про який сказав. І сьогодні ми детально поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських Gripen-ів. Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту, з представниками усіх парламентських політичних сил. Я буду порушувати це питання як одне із ключових для захисту нашого неба.